На виставці представлені роботи дуже різноманітні. Там є і буденне життя людей, і є якийсь соціальний зміст. Дуже цікаве поєднання світла та тіні. І, звичайно, мешканці двора – це діти, бабусі, котики, собачки. Дуже, все те, що ми бачимо кожного дня, але ніколи не задумувалися, щоб зробити ось такий фотопроект.